Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Як ви бачите, в мене знову новенька орхідейка. І я купила її знову-таки з тої самої причини. Мені дуже подобаються орхідеї з такою незвичною формою квіточки. Зараз я вам її обов'язково покажу. Плюс в цій рослинці є велика губа. І ось, як ви бачите, воно ще в упаковці. Коштувала ця орхідейка 14 євро. Бачите? Це знову нідерландська орхідея, це з Голландії вони нам привозять їх. Тут немає маркування, як вона називається. Можливо, хтось знає, назву можете мені написати в коментарі. Я буду тільки вдячна вам. Ось, зараз я обов'язково покажу, щоб зорієнтуватися, що це саме за квіточка. Але купила я її ще не тому, що в неї там гарна форма квітки, що в неї велика губа, бо це біг-ліп. А купила я її лишень того, що я побачила, що у цієї квіточки коренева система досить непогана, ростущі кінчики корінчиків, ростущі такі кінчики цих корінців, і я побачила, що вона ще не була полита. Якби я лишила цю рослину, була в магазині, вона через тиждень якийсь загине однозначно, тому що в магазині прохолодно, там вночі не працює опалення і температура опускається до 9 градусів, хоча за дня в тому відділі, де продають квіти, температура, напевно, не вище 12. Ну, а вночі опалення не працює, і там десь 8-9 градусів тільки. Відповідно, ці рослини, які були вирощені в теплицях, в Голландії, в цих тепличних умовах, вони не витримують оцей перепаду такого температури. Тим більше вони їхали по Європі, доставка була по Європі. Напевно, тільки одне пощастило, що вони не були политі перед відправкою, і вони не замерзли. Тому що деякі з тих орхідей, які я бачила сьогодні, а їх там було, напевно, з добрий десяток різних гібридних фаленопсисів, бо в нас в неділю День матері, і до цього свята дуже і дуже багато квітів поступило на продаж, в тому числі і орхідей теж. Так, зараз я зніму плівочку, щоб вас не турбувати оцим шелестом, і покажу вам тоді детально всю рослинку. Ну, ось як ми бачимо збірочки, бачите, ось це пише фаленопсис. Ось така бірочка у голландських орхідей, і тут у нас є, як на любій бірочці, пише, що з нею треба робити, не можна на відкритому сонці, бажано, щоб був полив з нижньої частини, бачите, ось показують тут, бачите, що може бути водичка, ось, замочувати її треба знизу, тобто поливати зверху не бажано, підживлювати потрібно раз на місяць. Температура від 25 до 15 градусів, можливо, це такі перепади температури, які для неї будуть добрі. Не можна її їсти, це не їстівна рослинка. Ну і після квітіння можна обрізати, бачите? Ось, ну і тут далі ми бачимо, що це в нас є, навіть я б не сказала, Елбург. Ну, швидше всього, що це Голландія, тому що я не бачу більше тут нічого, ніде. Фаленопсис, а ні, є, ось, бачите, Нідерланди, ось, є номер Нідерланди і є номер, напевно, це є самої рослинки, за якою вона рахується в цьому, в каталозі. І ось, бачите, теж Нідерланди. Тобто ми отримуємо рослини, практично ми отримуємо всі наші орхідейки з Нідерландів. Колись одного разу були в нас рослини з Німеччини, але це було єдиний раз. І більше після цього ми не отримували. Я жодного разу не бачила, що було з якоїсь іншої країни. Швидше всього, що це оцей такий далекий переїзд, можливо, для рослин, а їх перевозять в холодильних оцих таких установках, відповідно, для них, напевно, він не добрий. Був він в такому ось горщику, ось такий керамічний горщик, зелений, знов-таки, люблю зелений колір. Ось так він тут стояв, тільки був, відповідно, ще і в плівці. Ну, я вже його виняла з плівки. Ось, як ми бачимо, коштував він 14 євро, я заплатила за нього тільки 8, тому що мені менеджер зробила знижку ціни, бо тут в нього є відпавші бутони і була відпавша, ось тут посередині була відпавша квіточка. Але давайте спочатку, перш ніж дивитися на квіти, бо квіти це саме таке не є важливе, давайте подивимося, що в нас тут є в горщику. Ось, бачите, такі гарні корінчики, ось там, бачите, ростучий кінчик такий є. Ось така от, бачите, і він сухий. Це дуже добре, що ця сам горщик, зараз я так постараюся вам, ось так, напевно, краще буде, правда? Ось, бачите, тут він в такому торфі, і дуже-дуже мілесенька кора.
Там буквально кора дуже такої дрібненької фракції. І внизу самий торф, але дуже досить багато корінців тут є. Знову таки, бачите, ось, дивіться, як тут гарно. Знизу там корінчики. Ось, знову корінчики з ростущими кінчиками. Це дуже тішить. Ось, тут такий гарненький корінчик. Тож, теж, бачите, кінчик в нього росте. Тобто, якраз коріння в фазі росту. І зараз, можливо, навіть було б добре її, ну, можливо, можна було б пересадити в інший горщик, але мені здається, що їй тут непогано. І хай вона так поки що і залишиться. Буде так вона в мене на кілька місяців. Я не буду її звідси рушати, нехай, хіба що, може, заміняю тільки їй ґрунт. Візьму оцей дрібний, що там є, оцей торф, я його висиплю і засиплю її більш таким повітряним ґрунтом. Чим мене ще привабила ця рослинка? Хочу вам показати ось оці рисочки, бачите, ось вони. І це на цій рослині я побачила вже, коли я принесла її додому, тому що там я не могла в магазині так розгледіти. І, чесно кажучи, обглянула довкола всю рослину, але вона ще, я ще підлягаю догляду через мікроскоп, тому що я побачила сьогодні на тих рослинах, які були там на тій самій полиці, хоч вони всі в плівках, але вони з одного місця приїхали, тобто з однієї тієї самої теплиці, я побачила листя, і на листях оті припухлі такі місця, такі припухлості, такі, які вказують на те, що це є тріпси, тому що там було явно отакі порізи, як на цьому листочку, там їх було багато. Центральний лист, наприклад, другий листок від центра, він був ось так деформований від центра і вище, тобто десь до пів листка, ось так от звідси, і от до пів листка листок був деформований, відповідно, його їв тріпс, коли той листочок ще тільки нарощувався молоденький. Ось, бачите, ось такі порізи, це є сліди тріпса. Мабуть, дуже погано видно, я не можу, зараз я поверну, напевно, ось так. Ось, бачите, оце і є сліди тріпса, він таким чином проколює саму пластинку листову. Але я оглянула молодий листочок, я все обдивилася довкола, і я не знайшла на ньому нічого, ніяких слідів шкідника. Відповідно, тому я її і купила. Але все рівно я ще буду оглядувати цю рослину через мікроскоп. Я уважно обдивилася сюди квітоноси. Тут є ця рослинка у нас на два квітоноси. Як ви бачите, в неї раз, два, три, чотири, п'ять. І от шостий листочок, тобто є три пари листків таких гарненьких, великих. І оцей молодий листочок, який нарощується вже з серединки. Тобто це молодий листочок, який був нарощений зовсім недавно. І я роблю висновок, що на цій рослині, можливо, тріпс ще не встиг побувати. Хоча тут є, бачите, ось таке, це може бути при десь якесь пошкодження чисто механічного характеру. Тут на кінчиках ми теж маємо щось таке. Присохлось, такі присохлі ці, але це може бути чисто механічне пошкодження. Ось, так що ця рослинка підлягає такому дуже детальному огляду через мікроскоп. Я буду проглядати всі пазухи, я буду шукати, дивитися повністю, навіть от верхня частина ґрунту, якщо ви знаєте. Пам'ятаєте, я вам в одному з відео розповідала, що імаго, ті, які перетворюються від личинок до дорослої стадії розвитку комахи, вони в ґрунті, вони повзають поверху, ось тут буквально, якщо підняти звідти коринку, таку, просто прогребсти отаку коринки, то вони там повзають біля самої рослинки, біля шийки, тому що вони таки харчуються соком рослини. Ну і відповідно от оці всі оці скоринки, оці всі буквально ці зачатки, бачите, отакі, що є там, де є в нас бруньки, тут, де починаються в нас, де були, отут бутон відлетів звідси, ось. Тут переходимо помаленьку до квітоносів. Бачите, ось ми маємо на два квітоноси цю рослинку. Тут ще тільки бутончики назрівають нам. Вони такі от, чомусь вони жовтоватого такого відтінку, але, мабуть, вони такі повинні бути. Ну, якщо тільки вони не замерзли і або щось їх не пошкоджує ось там біля самого, от ось отут, от бачите, де кріпиться сам оцей бутончик, отут на цьому місці, там можуть бути личинки тріпса. Бачите, ось тут теж. Ну, але так як тут є ще молоденький, наростає молодесенький бутон, ось там, бачите, зараз я вам його покажу. Ось, наростає ще молоденький бутон. Можна говорити про те, що не так все і погано в цій рослинці. Можливо, я панікую, і я вже
скажімо, дуєм на холодну воду, опікшись на молоці. Так і в мене. Я вже боюся цих тріпсів. Чим мене привабила ця рослина? Ця рослина привабила мене, ця орхідейка. Подивіться, яка в неї форма квіточки. Бачите, вона така, якби має пелюстки. Зараз я вам збоку покажу. От вона має пелюстки загнуті дозаду. Бачите, ось якщо подивитися уважно на оці верхні пелюстки, вони такі, якби загнуті трошечки назад. Ось, вона не є така маленька, вона десь має порядка 7 см ця квіточка, бачите, доволі велика. Оці такі фіолетові плямочки в неї, то вони просто такі от структурні, іначе напилені таким якимось бархатистим порошечком. Отака гарненька губа в неї велика, бачите, ось взяти що, чи ту квіточку, чи цю. Бачите, в неї така губа, вона навіть така от якась фігурна, бачите, подивіться ось тут. Ось оці такі кінчики в неї такі загнуті догори, такими вусиками. І от тут такі вона має маленькі вусики на губі. Я б не сказала, не дуже маленькі, але вони такі гостренькі, як зубчики. Бачите, ось вони. Ось. Ну і сама квіточка дуже гарна. Як ви бачите, вона така от біла, на білій, на білому фоні, такі має собі з рожевими такими плямочками. Бачите, таке якби розмащене воно було, такі рожевим відтінком. Оці бордові крапочки і бордові плямочки. Ви знаєте, що я маю слабкість до крапочок. Тому я оцю рослинку вирішила все-таки забрати з магазину і допомогти їй якийсь час прожити довше. Ось, бачите, який отут оця квіточка взагалі, вона така дивна, дивної форми, вона просто, якщо взяти, я ось так зроблю. Бачите, вона така як блюдце, тарілочка. Вона ще має тут бутончик, і там ще в неї нарощується бутончик ще один, бачите, ось тут. Вона буде мати ще бутончик. І от тут знизу десь була я, ось тут, бачите, ось оця квіточка, ось вона тут була, на другому цьому. В неї не дуже широкий крок між квітами, тобто якби вона зацвіла отаким великим, довгим квітоносом, вона би мала, наприклад, на собі 10-15 таких гарних блюдець, таких квіточок, було б досить навіть гарний такий букет, тому що в неї крок близенько, квіточка від квіточки, бачите, ось. Квіточка від квіточки, дуже близенько розположені, короткий крок, і відповідно було би дуже навіть ефектно. Ну, це молода рослина, я можу сказати так, десь порядка, може, 3-4, може, 5 років вона має. Ось, тут, дивлячись по розетці, в неї світлі листочки, в неї не є такі темні листя, а ось такі вони мають світле забарвлення, яскраві, не темне зелене, а яскраві листочки. От навіть, якщо ми візьмемо зараз, я маю тут, в мене є порівняти, наприклад, от з цією, бачите, подивіться, наскільки темніше листя. Зараз я покажу вам. Ось так. Це маленька рослинка соговів'єн. Бачите, дивіться, які в неї листочки темні, а які ці світлі. І так воно насправді є. Навіть я б сказала, що насправді оці листя ще темніше виглядає от насправді, ніж на камері. Бо камера засвічує. А оці, то просто вони такі яскраво-салатового кольору, бачите? Ось. Ну, ось така от сьогодні в мене новинка. Ось така маленька презентація цієї рослинки. Сподіваюся, що на ній немає нічого зайвого, бо я просто зараз піду і буду спостерігати. Повністю мушу оглянути все, і ґрунт, і саму рослинку, і ось оті пазухи. Абсолютно все, все я детально огляну. Ось, в тому числі і квітоноси. Чесно кажучи, я би зрізала квітоноси, щоб не мати ризику зараження знову тріпсом. Тому що, як правило, ці можуть бути, вони і ось тут яйця можуть бути відкладені, і в цих бруньках теж можуть бути квітоноси. І навіть в цих вже в готових квітоносах, в готових бутонах можуть бути яйця тріпса. Так що буду дивитися, буду спостерігати і буду тримати вас в курсі подій. Ну, ось така новинка в мене є. Якщо ви маєте, знаєте назву, хоча я думаю, що для цих фаленопсисів вони є гібридні, вони не є чимось таким, я б сказала, не відрізняються від звичайних фаленопсисів. Ну, єдине тільки формою, розміром губи, наприклад, або формою губи. Так вони дуже один на другий подібні. Нічим таким особливим вони не відрізняються від інших фаленопсисів.
Це не є сортовий, це не є поєднання якогось сортового гібрида. Ось єдине, що мені оці такі загнуті пелюстки назад, вони мені дуже подобаються. От форма такої квіточки мені дуже подобається. Ще сьогодні хочу вам показати, теж в мене розквітла біла орхідейка. Я її купувала абсолютно не такою. Це в мене теж, напевно, або пересорт, або я купила зовсім, не, вірніше, мені продали не ту рослинку, яку я купувала. І так само, якщо ви знаєте, можливо, чому це так сталося, підкажіть мені зараз, я вам її теж покажу. Ось оця орхідейка, оця білявка. Бачите, яка вона досить ніжна, досить неї маленькі квіточки. Вона мені, ось, бачите, я її купувала як еквестріс, але це я побачила, що вона мені більше подібна на Soft Cloud. Зовсім не то, що я купувала, тому що вона не має аромату. Еквестріс ароматний, майже всі еквестріси дуже пахнуть, приємно, такі квіткові запахи в них. Ось, а це от, бачите, ось такий довгий квітонос вона випустила, і відповідно на ньому, ну, може буде з десяток квіточок, бо вже он 6 розпустилися, і ще 4 в нас на підході. Так що, не знаю, можливо, ви знаєте, що це, підкажіть мені. Буду теж дуже-дуже вдячна. Ну, ось і все. Бачите, ось така от, я не піднімала цю галузку, вона так і є донизу, але мені здається, що якби було таких 2 або 3 квітоноси, і вони мали б ось таких багато оцих метеликів на собі, то це дійсно подібне дуже на Soft Cloud. Вона така легка, називається м'ягенька хмаринка, бо вони дуже білесенькі. Там тільки трошечки є жовтизни, бачите, всередині на губці, і такі маленькі-маленькі крапочки там десь далі, на тих криючих. А так вона біленька-білесенька, вона просто дуже-дуже ніжно-біла, білосніжна така, от, дуже ніжна орхідейка. Ну і маленька, бачите, вона має десь порядка 4 см квіточка. Так, бачите, ось така от. Ну ось, на сьогодні всім дякую за увагу і всім пока.